Потужний шторм та нелегальні товари на мільйони доларів. На Одещині викинуло на берег баржу із рекордною кількістю контрабандних цигарок. Принаймні, в цьому впевнені активісти. Як усе було, розкаже Андрій Анастасов. У понеділок у Чорному морі біля Тендрівської коси зазнав лиха український буксир «Паралель», що нібито йшов із Херсона до Скадовська. Шістьох постраждалих моряків на свій борт прийняв танкер «Аркадія», який був поруч. Була дуже жорстка штормова погода з дуже сильним північно-східним вітром. Вдача, що екіпаж буксиру «Паралель» безпечно перейшов на танкер «Аркадія» і був врятований. Далі з'ясовується, буксир тягнув баржу, яку під час шторму відірвало від судна. Згодом її прибило хвилями до берега під Одесою. І тут спливають цікаві деталі. Активісти стверджують, на баржі була рекордна для України партія контрабандних цигарок вартістю від 1 до 3 мільйонів доларів. На ній знаходиться 5 мільйонів пачок контрабандних сигарет. На ній зараз стоять водолази, вони підтвердили, що вони візуально це бачать. Там сигарети, розорвані мішки. За даними активістів, контрабандний вантаж прямував чи то в Болгарію, чи то в один із одеських портів. А прийшла баржа нібито з боку Криму. І вже біля Херсонщини її взяв на каботаж український буксир. Волонтери всю ніч провели на березі моря. Я опасався того, що цю баржу розгрузять. Я був в цьому впевнений, тому що ставки великі. Хтось втрачає на високому рівні свої погони. Зранку біля баржі прикордонники та багато автівок із правоохоронцями. На даний час прикордонники здійснюють охорону цієї баржі, повідомили Службу безпеки України і чекаємо слідчого. Згодом на місце прибули співробітники СБУ. Проте, що вони побачили на борту, невідомо. Жодної інформації спецслужба поки не надає. А от прикордонники на своєму сайті оприлюднили відео і підтвердили, на баржі справді знайдено тютюнові вироби. Триває перевірка. Місцеві жителі тим часом рахують збитки. Баржа розтрощила чимало причалів і човнів. Люди зі свого карману будуть встановлювати. Незвісно, кому звертатися, що звертатися. Побито все. Питання, кому саме належить вантаж і взагалі як він потрапив на баржу та як опинився посеред моря, поки що залишається відкритим. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.